Раніше лекції для вивчення астрономії проходили у планетарії. Через ремонт викладачі змушені мандрувати школами та на виїзді розказувати про зірки, астероїди. Якщо у нас буде новий планетарій з новим обладнанням і все це, те, що я зараз десь мені не вистачає презентації, я показую руками, тобто якщо я зможу це показати технічно, на обладнанні, якщо це буде зрелищно, то це буде замечательно. То есть не хватает технического, наверное, какого-то момента, уже современного более. Потому что все это презентация, это, конечно, вот формат класса, маленькой группки и, наверное, уже вчерашний день. Діти кажуть, астрономічні лекції цікаві. Однак різниця між лекціями у планетарії та шкільному класі відчутна. Тож з нетерпінням чекають на завершення ремонту. В планетарії можна больше могут рассказать, потому что выбирают время подольше, чтобы успеть все прослушать очень внимательно и интересно, чтобы было. За 50 років існування закладу у ньому жодного разу не робили капітального ремонту. За висновками експертної комісії, будівля була непридатна до експлуатації, а в деяких місцях вона взагалі була зруйнована. Технічний консультант будівництва Геннадій Крикун розказав, що вдалося зробити. Зараз вже відремонтована підпорна стіна і ведеться ремонт лестниці. И дальше следующим этапом будет эта отделка. Выстроен новый фасад здания, он уже облицован. Сделана мягкая кровля полностью, заменена, покрыта, ну, в общем, сделана мягкая кровля. И ведутся работы по облицовке наружного купола. Астрономка Людмила Марченко працює у закладі давно и радіє таким змінам. Скажите мне, пожалуйста, кто сегодня пользуется мобильным телефоном, купленным в 2013 году? Можем мы сегодня отображать потрясающие вещи при помощи устаревшего оборудования? В мире это все время идет вперед, это все время меняется, и мы сейчас надеемся, что мы получим мировой стандарт. Крім того, у планетарії з'явиться тепла підлога і IT-обладнання. При реконструкції врахують і потреби людей з обмеженими можливостями. Загалом на реконструкцію планетарію планують витратити 15 мільйонів гривень. Це виключно кошти приватних інвесторів. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».